Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Ніколька, поглянь, у нас за вікном сонечка немає, так? Але все-таки хочеться, щоб була сонячна погода. І давай оберемо, яке ми сьогодні будемо сонечко. Ось поглянь, тут різні є сонечка. Є і пустотливе, і сумне, є навіть серйозне сонечко. А ну поглянь на сонечка і бери, яке сонечко ти сьогодні? Ось поглянь, тут різні сонечка. Ану, обери, і мама мені допоможе, підкаже, яке ти сонечко обираєш. Да, Отаке ручки в боки, розлючене сонечко таке. да, Да, А це що тобі розлючено? да, Того, що ми тоді поділимося. тебе хтось засмутив? да, Да, хто тебе засмутив? да, Саша. да, А, ох, такий Саша. да. Ну, я сподіваюся, що скоро все пройде, так? І в тебе буде гарний настрій, так? Як у того сонечка, яке з фарбами, таке воно буде веселе і баловане, так? Мама Іра, приєднуйтеся, яке сонечко ви? Эй, Я, навірно, те втомлена. Втомлене. Мамі Ірі також треба відпочинок, так? І так поспати на таких би хмаринках, так? да. Так, а я оберу собі сонечко, оте з кицею, таке миле, лагідне сонечко, яке дарує всім промінчики свої. Домовились? Добре, Ніколька? Продовжимо? Так, добре. Отже, сьогодні ми з тобою поговоримо про працю людей навесні. Бачиш, до нас завітали в гості Тарасик, Римка, хлопчик та дівчинка. І вони нам хочуть розповісти про працю людей навесні, що вона важка буває, так? І дуже багато клопоту у людей. Послухаємо. Сідай зручненько, а потім ми з тобою трішки пограємось. Ось уже зійшло в сніжок, так? Сніжку немає на вулиці? Немає, так? Уже сніжок весь розтаяв. Сонечко своїми промінчиками давно вже його розтопило, так? Квітнуть первоцвіти, перші квіти, так? Багато квітів уже розквітає, і нарциси, і тюльпани вже скоро розквітнуть. Ні, ще немає, вони скоро розквітати почнуть. Так, і ось у людей починається багато клопоту, їм потрібно все встигнути. Ось поглянь, це поле коричневе. Там вже починають працювати трактори. Бачиш, трактор поїхав. Він орає землю, щоб земелька була пухкенькою, м'якенькою, і туди згодом будуть сіяти зернятка, щоб була пшеничка, щоб люди мали хлібчик. Також за полем потрібно доглядати, оприскувати різними добривами, щоб хлібчик ріс здоровий і ніякі шкідники не псували врожай. Поливати його. І тоді люди матимуть. Так. Також в садах у людей з'являється дуже багато роботи. Їм треба все встигнути. Бачиш, садочок, дерева, деякі квіти вже з квіточками, а деякі тільки листочки розпускають. І ось садівники виходять, щоб обрізати сухі гілочки або зайві, які заважають дереву гарно рости. Їх треба обрізати. Якщо є старі дерева, їх взагалі спилюють і саджають молоденькі деревця, щоб садочок був гарненький і постійно радував нас гарним врожаєм.
Також, ось поглянь, бачиш, дядя оприскує дерева. Це необхідно, щоб знищити шкідників, які гризуть листочки і псують нам врожай. Щоб на деревах виросли гарні яблучка, грушки, так? Сливи, вишеньки, черешеньки. І тоді так, щоб шкідників не було взагалі. А ще оприскують різними добривами, щоб врожай був гарним. В парках також багато роботи. Треба вигребти сухі листочки, суху травичку, а на клумбах саджають гарні квіти. Це необхідно, щоб люди мали, дивлячись на ці квіти, гарний настрій. На городі в людей також з'являється дуже багато клопот. Треба все швиденько зробити, щоб встигнути, доки не прийшла велика жара. Треба скопати грядки. Бачиш, як хлопчик ось копає. Туди він буде садити картопельку, посіє бурячки, морковку, можна гороху посіяти та редиску. Мама. А в квітні, в травні, коли стане тепліше, бачиш, дітки вже у футболочках, стане тепло взагалі, люди будуть садити розсаду, помідорчики, огірочки та перчик, щоб мати гарний врожай, а взимку, а взимку були у людей запаси і було що їсти взимку. За рослинами також потрібно добре дбати, поливати їх, розпушувати земельку, оприскувати від шкідників і дбати, дарувати їм свою любов та ласку. І тоді рослинки не заставлять нас чекати. І в парках ось розквітнуть такі гарні квіти. Буде дуже гарно, так? А на городі ми матимемо добрий врожай. Так? Ану, Нікольчка, поглянь і розкажи, які овочі ти бачиш на картинці? Що оце ось таке зелене, кругленьке? Де моя мишка? Я. Оце ось, що це таке? Я Не знаєш? Давай, я буду. Капуста, так? Капуста. А це, поглянь, тьотя в долоньки тримає. Що це таке червоненьке, кругленьке? Це помідорчик, так? А ось це поруч росте перчик. Бачиш, який він гарненький? Так, Нікольчка, ну давай тепер з тобою пригадаємо, що садівники обрізають навесні в садах. Що вони Ні. обрізають? Ну где? Ну где? Вони обрізають дерева, гілочки на деревах, так? На Да. деревах, на кущиках. А що допомагає людям в полі поратись навесні? Всё. Эсэй. Що це таке? Да. Трактор, молодець. Ану, скажи мені, якого кольору трактор? Синій, розумничка. А що дітки саджають, люди саджають в клумбах? Що хлопчик з дівчинкою саджають? Квіти, так? Да. Квіти вони саджають. А на городі? Що саджають на городі? Там. Різні овочі, так? Щоб мати гарні врожаї. Овочі, так? Молодець, Нікольчка, ти була
уважненько слухала мене. А зараз я пропоную тобі трішки погратися з нашими долоньками. Пограємо з тобою? Давай, сідай зручненько, ближченько так до екрану, щоб тобі було гарно видно. На екрані зараз будуть з'являтися картинки, а ми будемо спробувати повторити ці картинки. Ось поглянь, става так долоньки своє. Ану, дивись уважно. Так. А тепер кулачки давай. Кулачки тримай. Ось так. Нікольчка, щоб мені було видно, бо я не бачу, чи робиш, чи є в тебе кулачки, чи немає. Ось так, покажи, Юлі. Розумничка, ну давай дивити. Ой, супер, клас! А ну дивись, оп, знову долоньки. Долоньки, наші пальчики. Тепер клас, покажи мені ось так пальчики. Клас, молодець. Наступна картинка. Ось так два пальчика. Нікольки ще 2 роки, так? Чи 3 вже? 2 пальчика, так? А ну давай. 3. 3. Ось так, 2. Супер. Давай наступна вправа. Ось такі пальчики в нас. Отак. То в нас були отак до клас, а це ось так. Пальчики, ось бачиш? Ось так. Так. Тепер кулачок. Покажи мені кулачки. Ось такі гарні кулачки у нас, так? Сильні такі в нас долоньки, так? А тепер розкрили пальчики, показали пальчики, пальчики наші. Так. І клас показали. Покажи мені клас. Ось такі класи, так? Знову 2 пальчика. А ну, давай. Давай вже за... А ну, покажи мені 2 пальчика, як вушка в зайчика. Давай. Вушка зайчика. Ну, як ножнички показуй. А ножничка, як чик-чик-чик-чик-чик ножнички. Давай на ті, на лівій Чик. ручці. І на лівій. Отак, раз. Оці Ось загинаєш, такі оці в нас тут. пальчики. Молодець. А тепер знову ось такі пальчики в нас клас показують, але вони нахилились у нас отак один, бачиш, до Ой. одного. Покажи так. Ой. Ось такі пальчики. Так, знову кулачки. Сильні в нас кулачки. Долоньки так, ось такі, так? Ручки сильні. А тепер знову розкрили пальчики. Ось такі в нас гарні пальчики. І клас на завершення. Ми молодці, ми впорались. Ніколечка, ти молодець, ти гарно працювала. Ми будемо ще робити такі вправи для пальчиків. Вони розвивають нашу увагу. Так. Я дякую тобі за роботу. Але нам час уже буде з тобою прощатися. Пока, Ніколька. До середи, до наступної зустрічі. Пока.